Засмічені цвинтарі та повсюди гори сміття. Такими постами наповнена стрічка мережі Facebook. Люди обурені, що, приходячи на могилу до родичів, змушені споглядати гори сміття. Я перша, яка писала у інтернеті, це не кладовище, а це свалка мусора. Розумієте, так як у нас у центрі. Все обично, де центр, де ходять туристи, де ходять гості, отам і чисто. А околиці, так як тут, ні, не чисте, взагалі. Про те, хто винен у цьому, думки людей розділилися. Одні стверджують, що за благоустроєм цвинтаря повинні стежити його працівники, інші ж кажуть, провина відвідувачів. Це, мабуть, от людей. Самі так оставляються сміття. А так як для сотрудників цього, що вони тут прибирають, для робочих, мабуть, дивіться, все, вроді би, все убрано. Так і кидають, де хочуть. То, розумієте, да, от людей теж залежить много, але один прийде, другий викине. Нема порядку, нема тут порядку. Взагалі, нема порядку і не предвидиться. Засмічувати могили тих, хто тут спочиває – це неповага. На центральному цвинтарі є алея героїв АТО, яку також примудряються закидати сміттям. У мене брату, я учасник АТО. Поганої відношення. Під забор кидав, там був баби, не вважав. Люди нарікають, що на кладовищі потрібно встановлювати більше баків для сміття, адже бракує місць. Просять, аби баки встановили біля кожного ряду. Люди повинні це сміття виносити у баки, але цих баків не дуже багато, тому що, наприклад, на кожній лінії стояв бак. А так його нету. Бак здесь стоит. И бак, наверное, там стоит. Больше я, например, его не вижу. А людей надо заставлять, например, есть персонал, который обслуживает. Значит, если они видят, бак стоит, подойти к людям и сказать, свое сміття выкидайте в бак. Вот с этим и есть сама проблема. Бачите сами, люди ставят вот только там, чуть-чуть поставлять. Даже я дивлюся, куди мені зараз викидати буде контейнер, мабуть, один, що там долів стоїть, і все. І це завжди така проблема. Працівники кладовища зазначають, що територія прибирається постійно. Проте вони не в змозі контролювати всіх тих, хто відвідує цвинтар. Та просять, аби люди викидали сміття у спеціальні баки. Даного питання можуть відповісти, що кладовище прибирає систематично. Воду завозять кожного тижня. Щодо сміття на кладовищі, хочу відмітити, що часто самі громадяни здійснюють сміттєзвалище на могилах. Виходячи прибирати могилу, складають сміття на сусідній пам'ятник, створюючи стихійні сміттєзвалище. Хоча буквально 20 метрів розташований сміттєвий ящик. Виходячи з вищенаведеного, просимо громадян, які приходять на могили до своїх рідних, прибирати за собою, а особливо сміття, траву, чагарники, пусті пластмасові бутилки. Так як ви знаєте, введена заборона покладати сушні квіти на могили, так як вони несуть загрозу екології. Тому просимо прибирати за собою. Проте варто звернути увагу в першу чергу на кожного з нас, аби всі ті, хто приходить на цвинтар шанувати померлих родичів, викидали за собою пляшки та іншого роду сміття. То й кладовище було б чистіше, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.